300 кілограмів мальків пережили близько 150 кілометрів дороги, щоб поповнити біологічні ресурси одного з водоймищ міста. На човниковій станції зібралися понад 200 мешканців, щоб подивитися на лускату і власноруч долучитися до зариблення. Ігор захоплюється риболовлею вже більше 20 років і щотижня приходить до парку імені Федора Мершавцева, щоб приділити час своєму хобі. Каже, риба водиться, але її дуже мало, тому такі екологічні акції вважає великим внеском задля покращення екологічного стану річки. Парк Правди сам по собі как бы унікальний водойом, якщо чесно взяти, то по волі хищника щука, окунь, как бы при енергетиці ловиться, но очень слабо, почему, поскольку рыбы мало. Из того, что есть, как бы при обладании, это красноперка, потва, много окуня мелкого, но опять-таки не успевает вырастать, когда его ловлю. Взяти участь у екоакції із зариблення прийшли багато криворізьких сімей разом із дітьми. Серед них і пан Антон. Чоловік у вільний від роботи час любить порибалити разом зі своєю трирічною донькою. Інтересно, класно. Часто другий раз запускаю вже рибу здесь. Перший раз з дитином приїхав. Дочці подобається запускати. Пару жмень доча відпустила. Зараз чекаємо ящик освободиться, щоб випустити. Бо хоче відпустити багато риби. Живність обирали за науковим обґрунтуванням того, який саме вид риби має бути у тому чи іншому водоймищі. Тому й надали перевагу тій лускаті, що очищує водоймище від зайвого фітопланктону та надлишку рослинності. А значить, має зменшуватись інтенсивність цвітіння води та заростання акваторії. Зариблення проводять у листопаді саме через те, що риба вже за рік підросла і легко переносить транспортування за рахунок сприятливої температури повітря. Ініціатор зариблення – непосередньо риболовний клуб «Флагман» і его все участники. Участников у клуба очень много, ну, в пределах всей страны очень много. И, собственно, наша вот Криворожская, Криворожский коллектив участников, все способствовали тому, чтобы это зарубление состоялось, и все внесли свой вклад в это зарубление. Рибальський клуб «Флагман» заснували 3 роки тому. Пан Олексій зізнається, що починати рух було складно, адже люди зазвичай ставляться до подібних акцій з недовірою. Але його команді вдалося показати реальну цінність таких екологічних ініціатив. Ми хочемо змінити, трансформувати рибальську культуру нашої спільноти. Наразі, на жаль, ця культура вона тільки зароджується, і от такими подіями, екосвідомими подіями, ми її трансформуємо. Ми бажаємо, щоб в наших річках було більше риби, щоб люди до неї ставилися відповідно повагою, і щоб ця система працювала. От як в Європі, да, люди поважають природу, люди поважають її дари. І ми хочемо це зробити. Наразі працюємо над цим. Цього року ентузіасти зариблюють річки у 5 містах України – Кропивницькому, Кривому Розі, Дніпрі, Києві і Житомирі. З кожним роком намагаються розширювати цей перелік, аби поповнити фауну водоймищ, що потребують біологічних ресурсів. Ганна Соболєва, Анна Кудрявцева, Віталій Кваша, Перший міський.